Служив українському народові. На базі Запорізького центру первинної професійної підготовки Академія поліції на урочистому заході присягу склали правоохоронці з різних регіонів України та вихованці молодіжної академії поліції. Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! Урочисто обіцяю! Бути гідним громадянином України, користуватися правами, але не забувати про обов'язки. Клянусь! 25 слухачів, діючих поліцейських із Запорізької, Кіровоградської та Львівської областей та 40 учнів запорізьких шкіл на урочистому заході склали присягу на вірність українському народу. Курс підготовки для копів в Академії поліції тривав 4 місяці. Ми їм дали всі знання і всі навики для роботи в практичних органах. Ми дуже багато чому навчилися, як від тактики до вогневої підготовки, як від складання адмінматеріалів за порушення правил дорожнього руху, так і до складання протоколів і постанов за порушення громадського порядку, стрільби. Ми тут дуже часто стріляли. Ми на кожній парі, у нас 3 пари з вогневої було в день. Ми на кожній парі стріляли, ми навчилися дуже багато чому. Ну, викладачі тут дійсно найвищого рангу. Молодіжна академія поліції на базі профільного центру діє з 2009 року. За эти почти 10 лет у нас вышло много выпускников с молодежной полицейской академии, которые в нынешнее время уже сотрудники полиции. 15-річна Вікторія пов'язує своє майбутнє із професією юриста. В Академії поліції дівчина отримала необхідні знання та навички. В лазерном тире нас подготавливали к многим олимпиадам. Мы ездили в Днепропетровский державный университет внутренних дел. Эта академия дает очень много чего о себе знать, очень много рассказывает о больше правовой жизни, о юриспруденции просто. Здесь можно выучиться на очень хорошего полицейского. Юним вихованцям молодіжної академії поліції з нагоди складання присяги наставники пов'язали краватки. Впевнені, ці наполегливі та цілеспрямовані хлопці і дівчата у майбутньому стануть справжніми професіоналами своєї справи, адже гідно опанували теоретичні та практичні основи курсу підготовки поліцейських.